самого ранку у цьому саду в селі Пістрялово кипить робота. Ми вже Сорика дійшли, ми зараз йдемо на новий, переходимо. Ну, працюємо з 8 години ранку. Уже приходимо, потихеньку зрізаємо, не пилуємось на свої. Грона зрізають, відповідно до їх сорту сортують, а потім везуть на переробку. 8 тонн врожаю. Саме стільки винограду збирають з 1 гектару. Тут ростуть технічні сорти винограду Мерло, Шато. Нині збирають. Це називається виноград Кабарне. Він дуже добрий, дуже високого сорту. Хороший урожай винограду, яблук дуже хороший урожай. На ці погодні умови то не можна сказати, що... Виноград висадили тут 20 років тому. Пан Іван розповідає, цього року сезон збору ягоди затягнувся. До середини жовтня виноград здебільшого збирання закінчилося. Дивіться, яка роса. От маємо 10-та година зараз, а він мокрий. Його ще треба трошки почекати, щоб збирати. І чекати немає якої. Незважаючи на засуху, врожай тішить. Та от із реалізацією товару цього року дещо проблематично. Значно впала реалізація. Менш витребований став виноград. І в цьому році безпосередньо війна впливає на те, що менше споживання, менше споживача, більше коштів витрачають на інші потреби. Не міняємо ціну, тому що все рівно рівень споживання не є високий. Ми вдячні Збройним силам України. Їм поклоняємося за те, що вони дали нам можливість працювати. Виноградарі сподіваються, що вже ближчим часом святкуватимуть довгоочікувану перемогу.